У Львівському військовому госпіталі працюють 6 канадських пластичних хірургів. Вони разом з українськими медиками роблять комплексні операції. Хірург з Канади Олег Антонишин розповідає про одну з них. Ми були в Одесі минулого разу, то робили реконструкцію черепа і брали кість з черепа і з тої кості збудували нову структуру вищої щелепи. І сьогодні будемо переводити реконструкцію орбіти, щоб протезу можна йому вставити до орбіти, щоб нормально виглядало. Канадські та українські хірурги працюють одночасно у 3 операційних. Деякі операції тривають по 10-11 годин. Щоб місія відбулася, ми привезли з собою понад 400 кілограмів різних речей і машин, з якими ми мусили мати зі собою, щоб працювати над цими пацієнтами. За операціями можуть спостерігати і фахівці з інших лікарень України, також студенти. Для цього відео в режимі онлайн виводять на екран. Після операції проводять обговорення. Вчора ми мали симпозіум. Той симпозіум був виключно для навчання хірургів. В тому симпозіумі в панелі то брали участь не тільки лише канадці, але й українські спеціалісти. З кожного фаху це були нейрохірурги і щелепно-лицеві хірурги, що сиділи по одному панелі і обговорювали клінічні проблеми, які ми бачили. Рівень той, який ми надаємо нашим бійцям, інколи недостатній. І, наприклад, допомога канадських лікарів, які мають великий досвід, які працюють на тих самих сучасних світових рівнях, нам дуже як принадно зараз, дуже допомагає. Я думаю, що це дає можливість нашим хірургам удосконалити свої практичні навики, свої знання. Канадські хірурги планують знову приїхати в Україну через півроку. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.